Національна збірна України виступатиме на Євро-2020 у новій спортивній формі. Головним її атрибутом став образ кордонів України, включно з Кримом та Донбасом, а також напис «Слава Україні» та відповідь на національне гасло «Героям слава». Українські асоціації футболу упевнені, така форма додасть гравцям сил і надихатиме на нові перемоги. Росіян нова форма синьо-жовтих обурила.